З британських островів до Дніпра. Вона подолала понад 3000 кілометрів заради України і задля українців. Емма Матео – дослідниця з Великобританії, яка вивчає українську культуру та мову. А з початком Великої війни підтримує та допомагає українцям у боротьбі з ворогом. Британка неодноразово привозила до України гуманітарку, а зараз збирає історії для своєї книги. Вона буде про українців, про не перший візит до України, але перший до Дніпра. Ексклюзивно з гостею нашого міста познайомилась моя колега Ольга Величко. Ми зустрічаємо її у середмісті Дніпра. Ну, дуже спекотно, вперше. Пані Ема у нашому місті вперше. Дуже цікаві і добрі люди тут у Дніпрі, мені здається. Люди – це те, заради чого британка подолала такий довгий шлях. Пані Ема в Україні, аби познайомитись з волонтерами. У Великобританії, звідки я, дуже багато підтримки для України і все. Я дуже цим пишаюся. Не налякали гості у Дніпрі і постійні повітряні тривоги. Хоча жартуєм, бронежилет та каску з собою взяла. Не лунали, коли я приїхала, але через годину. Злякались? Трошки. Я намагалась знайти готел, де є підвал і так далі. Я приїхала, я в готелі, перша повітряна тривога. Я думала, що мені зробити? Я пішла до ресепціоністка, я питала, що роблять люди, коли я повітряна тривога. Вона казала, розумієте, вони постійно лунають, тобто, нічого, просто живемо. Жінка за кілька днів відвідала швейну роту, координаційний штаб волонтерів та господинь, які готують для захисників. Про самоорганізацію та згуртованість українців британська дослідниця пише книгу. Щоправда, над назвою ще думає. Я ще шукаю цікаву назву. Ми ж вирішили познайомити британську дослідницю ще з одними бджілками, які трудяться заради перемоги. Є бригади, які в нас вже давно замовляють. Є хто туди здається, всі подають заявки. Тобто, що ми там, у нас ми тільки тій бригаді. Всі, в принципі, хто подає заявки. Добре. І як вони дізнаються про вас? Як сказати, це ж сарафанне радіо. Сарафанне радіо, я це багато чула. Це волонтерський центр «Вузлик допомоги». Поганих сіток не буває. Сітки потрібні, цей розходний матеріал. Пані Ема і собі взялась до роботи. Більш складно, ніж я думала. Я розумію, що, можливо, швидко зрозуміти, що потрібно зробити. Просто мені потрібна практика. Я також трошки хвилюю про те, що мої не дуже хороші. Це може створити проблеми для них. Не переживайте, все буде добре. Те, що не треба, ми поправимо. Ти бачиш цю просто сітку, ти розумієш, що вона комусь береже життя. Це, просто такі почуття. Я не знаю, я просто сидиш на нього, реально це якийсь дофамін, викид дофаміну, і це збереже комусь життя. На стіні у волонтерів чотирилапий символ незламності українців – пес-патрон. Патрон? Також дуже люблю патрон. Він досить відомий в Великобританії також. А ще не один десяток шевронів на знак вдячності від захисників. А скільки ви вже сплили? Ми якось хотіли підрахувати, навіть вже і кількість. Я так скажу, десь більше 100 тисяч квадратних метрів. Ой, не можу собі уявити, скільки це. Це було дуже цікаво розмовляти з вами. Чудово, що ви тут робите, що так багато людей туди приходять, щоб щось зробити. А ще пані Ема вже декілька років вивчає українську. Мова дуже гарна, дуже мелодична. Мені дуже подобається, це щось просто, але слово гарно, тому що просто гарно звучить, це дуже просто, але підходить. Та найбільше в її британське серце запала українська кухня. Борщ, вареники, сирники. Коли вийде книга, пані Ема обіцяла перші примірники українцям. І вірить, Україна обов'язково переможе. Коли я вдома, я бачу навіть у маленьких селах є українські прапори. І це дуже приємно. Можливо, і у вас вдома є якісь символи України? У нас є український прапор. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».